Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Хочу показати, сьогодні пробка дуже велика пробка в ту сторону. Бачите, далеко, дуже далеко. І в другу сторону теж є пробка. Везуть, бачу, все, і картопля, і цибуля. Зараз гляну на ринку, що по чому. А це такі, ще з ту сторону показав. Зараз покажу ту сторону. Ну і на проході, бачите, теж багато забито. Сьогодні хлинули після свят. І черешня 50 просить. Свіженька кукуруза, бачите, як вона вкладена. Ярик Мазур. Скільки воно у вас? Хоч раз побачив його, так? Скільки воно у вас? 15. 15 просять, бачите, яка гарна. 20 до 15. Поняв, 20 до 15. Бачите, яка гарна, вона так вложена. Скільки штук сюди влазить? 30. 30. А на гайсі в карафізі буде по... По скільки? По 25. Поняв, зрозуміло, ви так і пишете. Огірочок сьогодні ще більш впав, 10 просять тільки, щоб забрати 10, бачите? А, вибрав 13. 13 було, так? Да? 9. Бачите, це ще рано, я теж вважаю, що це ще рано, але подивимося, що воно до вечора буде, поскільки, скільки завезуть, правильно? Це сіток осталось його. Поняв. Що просите, 65? Так. Да. А за 60 би віддали, так? Да? Так. Розумію. Ви фотографуєте. Що я трафірую? Такі маленькі, 20 гривень. По 20 такі маленькі. Добре, дякую. Гарний такий бурячок. 7 просять. Чи віддають за 7? 7 віддають. Такі гарні розвиток. 36. Такі гарні гороги, бачите. По скільки? 50 просять. Це зрання 50 просять, а по чому здавати не знаю? 45, так? Да? На здачу 45. Беруть. Бачите. Оце два на отдачу, бачите? Такий є кабачок, він впав в ціні. Де? Різко впав. Поперло його. Поперло. Ну і після свят, звичайно, воно постійно після зелених свят падає. По 2 гривні. Добрий день, тут що у нас? Це 7, що подати. Ну я зрозумів, всім, щоб дати, бачите, бурячок гарнесенький, багато. Зараз гляну ще раз, чи його багато є. На 7, щоб на отдачу. Подивимося, бо отакі є ще чорні. Бачите, 46 і там мельче 42 просять. А бачите, які красиві чорні принці. Як він там називається, у неї різні сорта. Ну така ціна його. По чому пекіночка? 10 просять. Бачиш, пекіночку 10 просять. Отакий гарний перець. І скільки ви хочете? Ну, кажемо, 45-40 забрати. 45-40 забрати. Ай, пахне. Ай, пахне. Класно. Гляньте, який красивий. Красавець. Начинять до салатів. Що хочете. Раз. А вас по чому, Огірок? Огірок? 12 просите. А скажіть мені, будь ласка, оцей лововий перець по чому? Цей перець забрали, вчора забирали 51, 51? А сьогодні це чуть-чуть менше, по 45. По 45, ясно. Я віддав 45. Зрозумів, бачите, які красиві. Він червоніє потім, так? Так. Да. Во. А він вже там червоніє. Я поняв, помаленько. Він вже починає. Ну там, так, ні, це менше. Зрозумів. Отака ціна. Є ще синя така капуста, сорт, скажете? Прем'єра. Прем'єра. Ми вже її бачили. Гарненька така. І скільки? 12. 12. Бачите, просять 12. Це зрання. А хочуть? Нічого. Нічого ще поки не казали ціни. Добре. Так, є отака червона по річці. Смородина, як кажуть. Є агрос. Зараз знаємо ціну. По чому? Соточка. Це сотня, так? Да? Да. А агрос? Тоже. Тоже сотня. А клубніка ваша гарна? 60. 60. Зрозумів. Бачите. Зразу, що вона нічим не напічкана. Ну, та то нічого, то. Її можна їсти. Так, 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 так. Дивіться. Оце вже є тут. Нас дозвіли. Чорна була теж, так? Да? Так. Теж по сотні. Теж 100. Теж 100. Добре, дякую. Два? Бачите, є два, так? Да? Два. Півтора за на здачу. Настиг, тепло стало, його настигло багато. Ну і, звичайно,
трошки і навезли, і тому що ціна падає. Це кожен рік так, він і так трохи протримався. Ну, зато люди будуть тепер, я казав, чекайте літа. Літо прийшло, от вам і ціни дешеві. Вам дешеві ціни. Тепер ви можете люди і прості взяти. Стільки від нас два чи півтора. А там як перепродують, то ви самі дивіться. Отакі є сині. Бачите, якісь такі інтересні. Такі інтересні. Бачите? Взагалі якісь такі. І скільки вони стоять? 120. А як називається, можете сказати сорт? Я не знаю. Не знаєте? Добре. Рябий, поняв. Ну дивіться. Оце такі, Вова. Оце такі. Зараз покажу. Зараз покажу. О, бачите. Ова. Я такого ще й не бачив, звичайно, але красиві. Гляньте, який красавець. Бомба. 120 просять. Отак то. 120 просять. Є. Бачите, є. Цвітна капуста просить 17. Ну, красива, біленька, бачите? Геть біла. Біла. 17. Так, така гарна клубніка є. Дуже красива, гляньте. Дуже красива клубніка. Пусть питає. 60. 60, так? Да? Це ваша? Так. По 60 хочуть. Ну, дуже красива, гляньте. Так що ще є. Все надовго буде клубніка, не кажете? Ще раз виберуйте. Ще раз і все, ясно. А ваш по чому такий гарний? 40 хочуть. Тож, бачите? Ай, пахне. Такі гарні 35, бачите? Гарні, трошки помалить помідори. Красиві. По 35, це розові. А по чому у вас такі? 100 гривнів є. Бачите, які гарні? Зелений, красивий. І навіть можете попробувати там. Ні, дякую. Така гарна цибуля є, бачите, синя вона. Вона теж салатна вважається, так? Так. І по скільки? 35. 35 просять, бачите. Красиво. Отакі гарні ще сині є. По скільки ви здаєте їх? Соні, сині хочете? 80. Бачите, ціна ще не падає. 80. Ціна не падає, бо його і немає. На базарі дуже мало. Бачите, сині. Це не відкриті, це теплички. Це теплички. Його ще до відкриття дуже-дуже далеко. Оце вам ще знайшов одного клієнта. Це за гривню, щоб взяти, розумієте, кабачок. Це за гривню. Це ми вирощуємо і здаємо по гривні. А яка буде ціна вже там, це до прилавку дійде. Це вже не до нас, щоб не кричали, що дуже дорого. От привезли картоплю. Це ви по кругу чи хочете одувати? По кругу. 13 просить по кругу. Це зрання. Це перву машину побачив, бачите? Це перву машину побачив. Красива помита картопля. Дуже красива. Підемо подивимося ще на картопляний ряд, і я вам скажу ціни. Як там? Ще попав картошку на картоплю. А якщо картоплю, ще? Скільки? Знімаєте. Так. У чому, скажіть ціну? Реклама. 13, так? Да? А щоб забрати? Щоб забрати. Поняв, 13, щоб забрати. Мита картопля. 13, щоб забрати. Друга машина. І є кукуруза. Невеличка, але красива, бачите. Розкрили спеціально. 12-10. Молоденька, хороша. Оба. Бачите? Так, горох по 50 хочуть. А такий маленький чесничок? 35. Канал у вас? Так. Який? Як називається? Ярик Мазур. Отут є такі сині, синя цибуля. Ютуб будете викладати. Так. Бачите, гарненька, ще живенька, здорова. Ну це ще старше, по 13 гривнів просять. Ну бачите, ще ви знаєте, ще непогана. А така не скажете жовта? 6,50. Скільки? 6,50 це. Це що, молода, так? 6,50 молоду. Непогана. На почому? 13, так? Да? Дуже красива, біленька, 13 просять. Свіженька, так, бачите? 13 просять. Є морква, перву машину побачив. І скільки? 13. 13 просять.
Ну її нема, бачите, немає, так щоб аж сильно подивимося. Ну є, сьогодні може навезуть, бо після праздників, ну ми подивимося. Красива. Ось яка друга машина, бачу, поки. По 7 теж, на здачу 7. Не просять, а здати 7. Що це буде? От як така гарна є, бачите, брокколі. Просять 80. А скільки дають, не казали? Ну, прошлий раз навіть не торгувались, забрали. А... Зрозумів. Бачите, 80 просять. Ну її немає. Що вас цікавить? Цікавить часник, ціна. Так. А який 50 гривень? 20. Зробити 20, це 50 хочуть. Бачите, такі гарні євросітка. Ми вас дивимося. Дуже дякую, дуже дякую. Молодці, є, щоб дуже дякую. Подивитися. Да, кожен день дивіться. Кожен я день пишу дивимося. Ціни, які є, а то кажуть неправдиві. Я кажу, які ви говорите, ну, бачите? Да. Ні, сьогодні часника трохи привезли. Скільки? Поскільки? 40 і 60. 40 і 60, бачите, трошки ціна попадає. Ну, крупненькі, гарні. Ну, кажуть, що є ще багато. Зараз я буду дивитися. Там питали за часник. Ну, от дивіться, трохи є. Це вже третя, четверта машина. Бачу, там напроти ще одна є. Бачите, теж з часником. Ну, дуже багато є часника. Я потім скажу, чи багато. Каже, хазяїн, начальна ціна 37. Це начальна. А ви вчора не здавали? Ні, не було. Вечором здавав жовтий. В чому? По скільки? По 40 гривень. По 40 гривень жовтий. Добре, дякую. Є отка. Це Йорік Мазур, так? Да? Так. А по скільки, скажіть ціну, як називається? Це Evolution. Так Evolution. Вже відео виважилося. Сьогодні ні ще. Сьогодні ще ні. Це така 13.50. Просите 13.50. На ринки прошуся, картошки немає. Нема, нема. Я бачу, це третя машина, червона перва. Так, червона перва. Такі ніхто не хоче торгуватися. Ага. Ну нічого, там розумієте, що ні. Тому що там очередь дуже велика. В одну сторону, в другу. Вони чекають свого моменту. То таке. Це кожен хоче. Ну, а по чому картошка? 13.50. 13.50, червона. Ярик рекомендує. Да. Цей 28. А такі? 26. А мільчик? 23 такі. Це червоні. Є цибуля така? Скільки цибуля? А скільки? Давай. 6,50. Оп, по кругу. Ти за 6,50 продав. 6,50 продали, бачите? Гарнесенька така. Цибулю будемо дивитися. Вона вже сухенька, нічого хороша. Маєте купити? Не треба. А як ціну тільки хочу? А чому огурчики? Ціну, така скажіть. Подстава, я от не люблю от цього, понімаєте? Ну, я вам пердейтер добавлю. По чому твій гарний? 65. 65, красиві. 65. А цей менший? 30. 30. Оце перша машина, просять 8. Ні. Немає їх взагалі? Нема, нема. Бачите, вже немає, а це 8 просять. Капусти почти що немає. Ну, красиво. Красиво. А салат вас не скажете? 20 гривень салат. Добре. А цибулька? 60. 60. Добре, дякую. Є черешня. І по скільки вас? 50. 50 просять черешня, бачите. А вишні не бачили? Кого? Вишня. Є, да? Отам, отам. Є, да? Добре, дякую. Є отака вишня, крупненька. І скільки ви? 65 просять. Да. Ясно, так іде. Вже є абрикос на тім, кажуть, що наш. І непоганенькі такі, бачите, певно, якісь ранні сорта. І просять 50. Нічого, красиві. Навіть є співші, бачите. Ну, красиві. 50 – це перший абрикос, який я бачу, наш. Така ні, гарна. Уже ні. Гарна така. По 60 була. І кабачка, сьогодні кабачків завезли дуже багато. Ну, питають, і по чому? А по чому візьмете? Поняв, а ти по чому би віддав? Просив рубль, там далі подивимося. Зрозумів, ви поняли, яка ціна? Ось так то. Просять гривню. Чому це що? Такі хочуть, 45, ну красиві, дуже красиві. А такі менші по 18 хочуть. Ось такі. Сорт скажете? Любаша, 4 штуки тут. 4 штуки. Поняв. Бачите.
класно. Класний, класний. Будете брати, що там поговорили. Поняли? Отак то. А було вже продали трохи? Mm? Було вже продали трохи? Дві тільки, ясно, зрозумів. Ну, часник добрий. Налиті вже, бачите. Зрозумів. Добре. Коробки не було. Гарна яка капуста є, бачите, гарнесенька, це друга машина. І по скільки ви просите? 8, бачите? Піднялася, бо її немає. Капусти немає. Це друга машина. Там далі теж є, бачу. Ну, що я підійду. Хотіли про капусту, маєте про капусту. Тож, дивіться, вона вже висохша, дуже, дуже красива, дуже красива. Дуже красива. Ну, 5,50 дало. Зрозуміло, 6 просять за 5,50, хотіли по кругу, щоб віддати. Бачиш? Ну, дуже красива. Гляньте, яка здорова. І ви знаєте, тверденька, тверденька її. Тверденька. Хороша. Свіженька, ми вчора тільки. От така ще є гарна. Просять 7, бачите, різні є. Красива, ну я кажу, що вона вже менше 5 нема, 2-3, вибачте. Її і немає. Просто побитая жизнь, наверное. А ну зараз. А вас потім? Сьогодні заїхав? Так. Така є трохи по 6. А вас? 7 теж, бачите, тут 7 хочуть. Оце я знайшов в кінці трохи капусти. Просто в кінці капусти є, звичайно. Трошки, небагато. Це для того ринку це є. Мало. Це є мало. Так, це є пиль. Ну, під'їжджають, будемо дивитися, чи з чим будуть їхати, бо забиті. От такі, бачите, капустинки. Ранні, вони вже скоро будуть відходити. Потім на середню будуть чекати. Вони задержали? Сколько продано? 15. Ну, красиво, бачите, в мішках помита 15 гривень. Продано. Бурячок. По скільки? 7,50 просять. Щоб його багато було, не дуже так, але є. Машин вже до 10 є, звичайно. Ну, для того ринку це є дурниця. Це є дурниця. Моркви, правда, тільки другу машину бачив. А бурячка, ну, штук 5 бачив машин. Це якраз зайшов. Так, можна? Добре, дякую. Смотря, скільки треба, будемо приділятися по весу. Скільки така немита? Скільки треба. Ви скажіть ціну. Ви скажіть, скільки треба, я скажу вам ціну. Поняв, зрозумів. Це реклама. Це реклама. І реклама чого? Картоплі, щоб люди знали. Куди? По купанях, по наших людях, що в Херсонщині живуть. На Херсонщині. 15 просять, віддаєш? 14 по кругу. По кругу, да? Я так поняв. Добре. Бачите? Нема круга, бо вся крупа. Я зрозумів. Ну, я так кажу, що по кругу. Непогано, непогано. Небагато є. Такий кірос 17-18. Зрозумів. 17. Це кірос 17-18. Бачите, картоплі мало, дуже мало. Дуже мало картоплі. 5 машин. Так, да, дуже мало. Ціна трохи підскочила, так що такі ціни. Теж заїхали з картоплею. Мита. Не мита. А по чому забрати? 11-10. А 10 яка? Це що по кругу не хоче 10-11, да? Крупне і менше, да? Ну, народу бачите, непогано, непогано. Це вже не мита і в таких мішках. Бачите, народу багато. Беріть, не фотографіруйте. І скільки в нас стоїть? 40. 40. Перед 40. Перед 40, бачите. А пахне. Ну, люблю перець, коли пахне. 40. Що багато було? Ну, 40. Бачите? Єрець Скарліт, бачите? Отак є. Чуть вона похожа і на кірець, але трохи червоніша. І скільки ви просите? 14. 14 просять. Картоплі немає. Бачите? От така Ред Скарліт. Я біля весової, це черга на весову, люди зразу здають, а це я показував вам, капуста є, коло весової теж дуже багато, бачите.
закупу, грузяться, картоплю хватають, картоплі немає, але є очередь на в'їзді, може й буде. Написав я, показав я вам хто, що, по чому. Здається, раніше ціни, так що дивимося. Я ще, може, подивлюся, може, щось нового знайду. То скажу, за ужину бачив, але не хотіла сказати ціни. Взагалі. Буду закачувати, щось нове знайду, знімлю ще одненьке відео. Пока.